Зривають верхній шар асфальтобетону з найбільш проблемних ділянок дороги та готують до укладання нового. Кипить робота на вулиці Електрозаводській в Ужгороді. Тут дорожники латають ями. Дуже треба. Розкажіть, які тут ями були? Вони ями тут постійно є, бо чуть-чуть залати, воно вибиває, і опять ями, і ще більше стають. А так дуже прекрасно, що тепер роблять. Слава Богу, що вони зроблять. Добре, що роблять ремонт дороги. Тут яма велика була, а так більш-менш ще можна терпіти. Але добре, що роблять, хоч можна буде спокійно їздити. З настанням сприятливих погодних умов роботи активізувалися. Паралельно дорожники працюють на інших вулицях Ужгорода. Проводять поточні ремонти основних транспортних артерій міста. Щодо мого округу йде мова, зокрема, про такі важливі транспортні артерії, як вулиця Другетів, яка з'єднує наше місце з сусідніми громадами. Вона є центральною транспортною артерією міста. Щодо вулиці Електрозаводської, яка з'єднує два мікрорайони, вулиця Сільвая, яка з Другетів з'єднує нас з вулицею Тімірязева на шахті. Тобто важливі транспортні артерії, які сьогодні завдяки якісній роботі департаменту міської інфраструктури, завдяки моїм колегам-депутатам, моїй фракції «Рідне Закарпаття» були спрямовані кошти і реалізовано. Депутати від фракції «Рідного Закарпаття» тримають процес під контролем, аби бюджетні кошти використовувалися якісно та на благо містян. Правовий режим військового стану диктує нам умови і економічна ситуація в країні в цілому щодо використання бюджетних коштів. Всі знаємо, що йде війна, і кошти потрібно перш за все використовувати на обороноздатність країни. Однак, завдяки постановам Кабінету міністрів України розблоковані такі види робіт, які можна проводити у в громадах, як поточний ремонт доріг. І завдяки цьому, за сприяння за зверненнями нашої фракції, ще до військового стану, в період військового стану були звернення щодо переліку вулиць, які бажано включити. Є ініціатива і будемо звертатися щодо додаткового виділення коштів, тому що у зв'язку з великою інфляцією, ростом цін на бітум, на паливно-мастильні матеріали, є потреба в додатковому залученні коштів. Наша фракція «Рідне Закарпаття» в Ужгородській міській раді буде звертатися, ініціювати на бюджетній комісії виділення порядка 10 мільйонів на усунення ямковості аварійності на дорогах Ужгорода. Також не оминуть увагу і благоустрій міста. Крім того, у планах освітлити транспортний міст. Це ще одна ініціатива, яку реалізують за кошти приватної фірми, що облаштувала сучасну інтерактивну автобусну зупинку на вулиці Митній за підтримки депутатів від «Рідного Закарпаття».